Щоб зайти на обійстя пані Мар'яни Ньорби, потрібно лише перейти через місток. Жодної огорожі чи паркану. На подвір'ї відразу зустрічають дивовижні лісові істоти, як справжні, так і міфічні. Оздобити своє житло у такому стилі жінка вирішила 6 років тому. Це єдинорог. Звідки, ну не знаю, просто у нас лісова тема, тому єдинороги – це лісове животне. Тому єдинорог. Це один, а ще один повинен бути. Просто не співаємо. Перетворити стару бабусину хатинку на справжній витвір мистецтва була справою не з простих. Однак, каже господиня, якщо є бажання та натхнення, нема нічого неможливого. Сам будинок як зовні, так і всередині більше нагадує казковий палац, де в мирі та злагоді живуть різноманітні лісові істоти. Тут немає парканів, а кожен клаптик цієї особливої лісової композиції має безпосередній зв'язок з природою. Економіст за освітою пані Мар'яна відкрила в собі задатки дизайнера, коли пішла у декретну відпустку. Однак відразу вирішила – буде робити все у своєму особливому стилі. Починалося взагалі з в'язаних речей, а потім перейшло на оці… От там перша робота є цвіточки у мене, воно перенеслося на інтер'єр. Десь були якісь спогади, десь щось надихало. Це були різні моменти життя, це не одна картина, це було багато моментів, які склалися в одну картину. Були по замку, це ще в дитинстві ходили по замках, мабуть, всі замки знаю, але ця архітектура, вона, мабуть, і більше всього надихає. Кожна нова композиція чи її елемент народжується у жінки в голові. Жодних ескізів чи замальовок пані Мар'яна не робить. Спочатку йде каркас, сітка, вона йде на цілу стіну, а потім вже можна наращувати якимись кусками. От якщо тут будиночок, то можна пінопласта додати і вже виліплювати безпосередньо на самому пінопласті. Але це все повинно закріплятися до стіни. Можемо тут шпакльовки немного додати для листя, для цвіточків, якщо потрібно, камішки і все. Біля казкового будинку нерідко зупиняються туристи. До карантину були гості з-за кордону, зі Словаччини, Чехії та навіть Америки. Хтось зупинявся, щоб просто сфотографуватися, хтось перейняти досвід. У нас туристична зона, тому люди цікаві потрапляються. Десь хтось може розказати якісь цікаві моменти, де хто відвідував якісь місця. І часто скидають, тому це теж надихає. У всьому пані Мар'яні допомагає чоловік, хоча спершу досить скептично відносився до такого хобі. Та згодом це перетворилось на роботу. Зараз подружжя збирається їхати до Бердянська, звідти надійшло замовлення оздобити готель у морському стилі. А от коли повернеться, планує продовжити облаштовувати подвір'я, адже місця для прояву своєї фантазії ще вистачає.